Знаєте, вже заклики були і публічні, заклики були в сесійній залі. Я бачу, що частина депутатів міської ради свідомо ігнорує, просто ігнорує засідання проведення комісії, проведення сесії міської ради. Як я казав попередньо і писав це публічно, це можна прирівнювати до злочину. Не виділяти кошти і саботувати виділення коштів нашим військовим частинам, це не те, що неправильно, це не піддається здоровому глузду. Не виділяти кошти те ж саме на райони, які зараз потерпають у Херсонській області, ну, можемо через місяць, через два виділити, коли там заберуться, щось придумають і так далі. Я вже не говорю про оздоровлення дітей, ремонт доріг і так далі. Політика має більше значення, ніж робота в інтересах нашої громади, в інтересах наших захисників, в інтересах наших дітей і в інтересах нашого міста. Я думаю, кукловодам потрохи треба зупинитися, відійти в сторону і запустити депутатів в сесійну залу, тому що зараз в мене таке враження, що їх тримають в заручниках і сюди не просто не пускають. Як я казав, я завжди є, був і буду відкритим. Я і на робочому місці. Поки що звернення ніяк не надходить. Я готовий винесемо сюди стільчики на площу Кирила і Мефодія, сядемо гарно під дощем, де би то не було, і будемо спілкуватися. І громада нехай приходить, щоб почули, які у кого є питання. Тому що питання на сьогоднішній день для паралізу роботи міської ради абсолютно не бачу. Щоб ми розуміли інше. Роботи по місту не зупиняються, виконуються нон-стоп. Дороги ремонтуються, трава коситься, проводиться благоустрій міста, тобто нічого не зупиняється. Заклади міста працюють всі. І хочу зазначити більше. В комунальній сфері Мукачівської територіальної громади працює не 20-30 чоловік, працює тисячі людей. Це система освіти, це система комунального господарства, це водоканал тот же самий, які функціонували, функціонують і мають функціонувати. А через те, що тут декілька, навіть неповних, два десятка немає, півтора десятка депутатів ігнорують повністю роботу всіх, ну, не їм визначати одноосібно, як мають працювати ці заклади. 100 з лишнім питань вже є в порядку денному, які є екстрені для нашого життя, нашої громади. Я вже не говорю про те, що кожного дня спілкуюся з мешканцями нашої громади, десь зараз вже 300-400 питань земельних. Люди не можуть приватизувати землю під власними будинками, щоб потім продати. Їхні питання просто заторможують. За ці питання навіть ніхто не думає на сьогоднішній день. А мешканці задають питання. А що мені відповідати? Я їм відповідаю, от є депутати, яких ви обрали, які ігнорують засідання. Будь ласка, питайте в них, чому вони не ходять. Я думаю, такі запитання будуть, і буде багато. Я дякую всім тим депутатам, які прийшли, які свідомі того, що вони представляють громаду міста Мукачева, і закликаю інших так само почати представляти громаду міста Мукачева.